Привіт! Ви на каналі Натка В'яже, і в цьому відео ми з вами побалакаємо про спиці. Покажу вам всі спиці, які в мене є. Дам свій чесний відгук про кожен вид. Розповім, які спиці стали абсолютно марною тратою грошей, а які спиці відпрацювали кожну свою копійку. Тож, сподіваюсь, вам буде цікаво. Сьогодні в ефірі буде багато різноманітних спиць. Сідайте, будь ласка, зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язанечко, і ми починаємо. Натка в'яже, тепло в серці. І розпочати я хочу з наборів. А з наборів в мене є ось так, 3 набори. І розпочнемо ми з ось цього величенького, він навіть в кадр в мене зараз не влазить. Ось такий набір. Так, це я приберу. Це в мене китайські спиці. Їм вже років 8-9 так точно. Це той період, коли AliExpress лише з'явився так в Україні, був дуже популярним, бо це було цікаво, так можна було купити купу цікавих і дешевих товарів. І щось я там колупалася на AliExpress і побачила ось такий набір. І мені він дуже сподобався, бо він такий, знаєте, по-багатому, як то кажуть. Значить, тут ось такі спиці. Тут ще спиці. Зараз тут пусто, але взагалі в наборі тут ще була купа аксесуарів. І я побачила ось такий набір, попросила чоловіка подарувати мені на Новий рік. Ну, він зробив мені ось такий подарунок. Чесно зізнаюся, після того, як я отримала ці спиці в подарунок, я не дуже багато в'язала, був в мене такий період нев'язання. А коли я вже повернулася до в'язання активно, я з'ясувала, що на ринку є стільки цікавих спиць, що ці вже мені були не цікаві. Але все одно, я ним все одно користуюся і давайте поглянемо на нього. Тож, як ви бачите, комплектація в нього багата. Тут, значить, спиці ось такі великі. Не знаю, хто ними зараз в'яже, я, чесно, не в'язала ними ніколи. І ось такі спиці. Я навіть не впевнена, що це шкарпетковий розмір, бо мені здається, вони завеликі. Але, в принципі, ось цими спицями я користуюся. Наприклад, мені зручно на них в'язати зразочки, так, які там невеличкі, поворотним в'язанням в'яжуться. Або також я їх використовую, коли знімаю якісь навчальні відео так, для каналу, для своїх майстер-класів, бо, знову ж таки, немає волосиння, нічого не заважає. І, в принципі, їх гарно видно в кадрі, так, вони металеві, тому ними я інколи користуюся. Тут в наборі спиці знаходяться від ось таких тоненьких, бачите, ось такі манюсінькі, до ось таких товстеньких. По розміру ось ці маленькі – це 1,5. Ніколи ними не в'язала, зізнаюся. Не знаю, що ними можна в'язати, мені навіть в руках їх страшно тримати. Але комусь, можливо, потрібні. І найбільший розмір тут, здається, 5. Зараз ми перевіримо, де в мене 5. Так, це номер 5. Це найбільші спиці. По кінчиках, ну давайте, якщо візьмемо якусь середній, десь це 3. Ну, кінчик не надто гострий, так, ви бачите, що ось ця частинка, де йде скошення, вона не досить глибока, тому вони досить тупенькі, я би сказала, якісь ажурні візерунки, ними в'язати не дуже зручно. Але, наприклад, якщо ви в'яжете лицьову гладь, то таких кінчиків буде достатньо. Цікаво, що ось цих коротеньких спиць, які нібито шкарпеткові, що їх тут 4, їх не 5. Тому навіть коли я там намагалася в'язати якісь квадратики на них, то мені не вистачало однієї спиці. Не знаю, ну, в принципі, можна в'язати так, ось так на 3 спицях, так, і 4-ю в'язати. Ну, мені не дуже зрозуміло, знову ж таки, шкарпетки я ними не в'яжу, вони в мене лише для якихось зразочків. І друга частина – це кругові спиці, класичні кругові спиці, 80 см. Що мені в них подобається? Подобається ось цей скіз. Бачите, як тут йде спиця. Це дуже зручно при в'язанні, бо петлі, в принципі, ось з правої спиці вони самі зіскокують і ними в'язати зручно. Тросик тут ось такий металевий, серединка тут у нього металева. В нього
трошки є пам'яті, але в принципі не критично. І коли ти на них в'яжеш, то воно вирівнюється. Вони не дуже підходять для меджик-лупу, тому що, бачите, ця штука досить така жорстка. Але в цілому тросики непогані. Мені вони, в принципі, подобалися, я на них в'язала. До речі, свою літню сукню в минулому році я в'язала саме на цих спицях. Чогось мені вони були найзручніші. І ось ця штука, ще раз повторюся, мені подобається. Кінчики, так само, як і на тих коротеньких, не надто гострі, але для лицьової гладі їх буде достатньо. І тут також спиці від 1,5 розміру до 5, до найтовстіших. Всі вони 80 см. Не скажу, що я ними прям багато користуюся, це скоріше такий запасний варіант, коли всі інші спиці потрібного розміру в мене зайняті, то можу дістати якісь з цих спиць. Як я вже казала, в наборі тут ще були всякі аксесуари, маркери, стопери, голочки, були класні ось ці великі булавки, щоб петлі тримати. Я їх використовую зараз, я просто їх переклала в іншу таку коробочку, де в мене всі аксесуари. Тому, в принципі, ось ця штука, як бачите, мені знадобилася. Тут також ще були гачки, вони також в мене окремо живуть. Ось така сантиметрова стрічка. Тобто, ну, набір такий був багатий, в ньому багато чого було. Але наразі він в мене лежить як запасний, особливо ним я не користуюся. Скільки він коштує зараз, не знаю, бо кажу ж, в мене він дуже давно, йому вже років 8-9, але, бачите, він виглядає класно. До нього ще в комплекті йшла ось така сумочка, тобто він так красиво запаковується, тому він мене і привабив своєю такою красою і багатством, тому що до нього в мене жодних таких великих наборів не було, були лише окремі спиці. Вони, до речі, десь тут в мене досі живуть. Ті спиці, на яких я ще вчилася в'язати. Ось такі вони в мене було. Ось цей тросик, який тут весь час спадає, і треба було його гріти на вогні і одягати назад. Ось таке було в мене. Тож, про цей набір поговорили, користуюся ним, тому і не викидаю, тому що, в принципі, все одно час від часу якісь спиці звідси я беру і ними користуюся. Перед тим, як ми продовжимо, хочу нагадати вам, що для мене дуже важлива ваша підтримка. Тож я буду неймовірно вдячна вам за підписку, вподобайку та коментарі під цим відео. Кожна з цих дій дуже мотивує, надихає та допомагає мені розвивати свій канал. І таким чином ви підтримуєте не лише мене, а й весь українськомовний в'язальний YouTube. Тож дякую вам за підтримку. Наступний набір, про який я хочу з вами поговорити, це моя любов. Цим набором я дуже задоволена, забігаючи наперед скажу. Це Knit Pro. І це ось такі маленькі, коротенькі спиці для в'язання рукавів, горловин, шапочок. Вони, ну, прям дуже манюнькі. І це набір Ginger. Більш популярний у нас в Україні є такий набір Denim. Вони такого синього кольору. І на момент, коли я купувала цей набір, його в Україні навіть не було. Я його купувала через магазин Sew Shop, вони доставляють нам товари з Німеччини. Тому що мені хотілося саме Ginger. Дуже мені подобається ось ця дерев'яність цих спиць, цей колір. Ну, вони дуже красиві, я їх дуже люблю. Вони дуже маленькі. Давайте їх поміряємо. Вони мають бути так, 5 см, це вся спиця. Я знаю, не всі розуміють ці спиці, але я їх дуже люблю. Всі мої рукави, після того, як я їх купила, в'яжуться лише ними. Дуже часто я беру навіть одну ось таку коротеньку спицю, а іншу нормальну. І на ту спицю, що падає, на ліву, я ставлю ось цю коротеньку, тому що це мобільніше, це зручніше. В наборі тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, від 3 до 6. В принципі, мені вистачає. Зазвичай рукави на якихось таких спицях в'яжуться. А коли вже я в'язала щось прямо на більших спицях, то там і рукав зазвичай ширший, і можна легко в'язати і не короткими спицями. Також в наборі, тут саме в цьому наборі, тросики йшли ось такі, зі схожим тросиком, як в китайських спицях, до речі, так цікаво, що
Ось він. І в наборі йшло два тросики. Ось таких. Один з неповоротним стаканом, а інший ще й з поворотним стаканчиком. Чесно, я ось ці маленькі майже й не використовую. Їх довжина, зараз скажу, десь 15 см, плюс 5, плюс 5, тобто 20 см вийде спиці з цими тросиками. Ними я користувалася мало. А здебільшого я користуюсь трошки більшим тросиком. Який з них? Ось такі два ще. Це я купувала окремо. Вони сині, тому що йдуть до спиць денім. Один з них також 15 см, інший 20 см. І ось я частіше користуюся або ось цим синеньким на 20, або ще в мене є ось такий жовтенький. Він ще трошки більший. Зараз давайте я поміряю. Так, тут 13. 23 або 24 см. І ось якщо в мене якийсь джемпер, зазвичай мені ось цього тросика мені вистачає, щоб якраз ручно в'язати рукавчики з ось цими спицями. Тож ось такі в мене є різні тросики, так на різні рукави, але в принципі і найменші, найтонші рукавчики мені є на чому в'язати. Ось бачите, яка різниця в довжині 15, 20 і 23 см. Всі вони в мене використовуються так чи інакше, і спиці, кажу ж, дуже люблю, багато ними користуюся. Неймовірно задоволена саме цією покупкою. В цілому мені Knit Pro подобаються. Не можу нічого про них сказати. Дехто каже, що вони там розкручуються. В мене не розкручуються. Якщо гарно затягнути за допомогою ключика, то все тримається. Мені зручно в'язати такими маленькими спицями, як це не дивно звучить. Коли ви їх накручуєте, зараз швиденько покажу, то в принципі сама ось ця тверда частина спиці, так, вона стає трошки довшою, все ж таки не 5 см, а от майже 7. Так, 7 см у вас є, за що ви тримаєтеся. І ось таким чином я і в'яжу. Мені зручно, я звикла, скажу так. Можливо, в перші рази так було незручно, треба було трошки прилаштуватися, але зараз я взагалі не уявляю, як в'язати рукави на Magic Loop або якимось іншим способом. Ні, ось цей варіант для мене найкращий. Чому він кращий, ніж Magic Loop? Тому що в ньому немає перетяжок. Так, вам не треба сувати ті петлі туди-сюди, ви просто берете і в'яжете по колу, не задумуючись, особливо якщо це рукав лицьовою гладдю, то це взагалі дуже швидко, дуже класно в'яжеться. Немає ось в тих місцях, де ви Magic Loop перетягуєте, зазвичай все одно петлі трошки криві, як там не затягуй, не підтягуй, все одно це місце видно. А коли ти в'яжеш ось такими спицями, нічого в тебе не видно, тому люблю цей набірчик. Щаслива, що купила саме Ginger, а не денім, тому що вони виглядають, ну погодьтесь, дуже гарно. Кінчики в них класичні, як у інших Knit Pro. Пізніше ми ще порівняємо з вами гостроту кінчиків на різних спицях, але вони, в принципі, не відрізняються від великих Ginger від Knit Pro, просто вони маленькі і дуже-дуже гарні. Тож ось таким набором я дуже ним задоволена. Ось цю покупку я не жалкувала жодної хвилинки. Якщо б в мене їх не було, я б все одно рано чи пізно купила. Я довго збиралася, довго на них дивилася, в мене були там інші вкорочені спиці. І зараз я щаслива, що я можу поміняти тросики, взяти більший, взяти менший. Можна навіть взяти тросик, який на 40 см від Knit Pro, і поставити ось ці маленькі, все одно буде зручно. Тому дуже класний. Тут ще є ось така кишенька, в мене тут нічого немає. Красивий чохольчик. Красивий набір, тож ось цей набір я рекомендую від усієї душі. Зараз він є в Україні. Точно бачила його в магазині «Чарівна мить». Можна зайти подивитися. По ціні зараз не підкажу. Я купувала його ще 1,5 року тому, в принципі, мої ціни вже не актуальні. Тож рекомендую цей набір для в'язання саме рукавів, горловин, шапочок, рукавичок і інших маленьких форм. А зараз хочу поділитися з вами новиною, що у мене вийшов новий смарт-опис на кардиган Дюна. Ось сюди вам зараз додам
фотографії. Це такий затишний карді з популярним зараз японським або діагональним, як його ще називають, плечем. Дуже зручна, дуже комфортна конструкція. Всі деталі про конструкцію, про смарт-опис, як він взагалі працює, ви можете дізнатися за посиланням, яке знаходиться в описі під відео та також в закріпленому коментарі. І ще запрошую вас завітати до мене в Інстаграм та переглянути роботи дівчат з тестувальної групи. Вони фантастичні і дуже заслуговують вашої уваги. Кожен кардиган, який був зв'язаний в цьому тестуванні, унікальний. Мені здається, ще в жодному тестуванні я не отримувала стільки фантастично різних і цікавих робіт. Тож, запрошую вас, посилання на мій інстаграм також ви знайдете в описі під відео. Наступний і, в принципі, останній саме з наборів, всі інші спиці в мене будуть в роздріб, це Чиагу. Славнозвісний Чиагу. Мрія багатьох. Що я можу сказати? Коли я його купила, мені в коментарях писали, що тепер я закину всі свої спиці, буду в'язати лише Чиагу, і більше жодних спиць в житті мені не потрібно. Одразу скажу, що це не так. Спиці, звісно, класні, але прям відмовитися від всіх інших і сказати, що це ось панацея на всі пряжі, на всі вироби, ні, не можу. Це в мене набор на 10 см, і тут в мене спиці від 2,75 до 5. 2,75 просто в мене зараз в роботі, а це трійки, які я купувала окремо. Для мене досі залишається питанням, чому в наборах немає номера 3. Хтось казав, що це для того, щоб ми витрачали більше грошей і купували ще окремо спиці. Хтось пропонував таку ідею, що вони спеціально не включають номер 3 для того, щоб ми могли купити номер 3 окремо, спробувати. І якщо вже вам подобаються спиці, то купити набір, і потім у вас буде повноцінний набір, так не буде задвоєних спиць. Але тоді в мене питання, чого тут немає кишеньки під номер 3. Навіть якщо вони не хочуть включати їх з якоїсь своєї думки в набір, ну, логічно було б ось тут кишеньку ще одну вишити з номером 3. Так? Тому що от зараз мені незручно, вони лежать окремо, я весь час забуваю, де в мене 2,70, де номер 3. Тому таке собі. І тут також є кишеньки, якщо мені захочеться докупити великі розміри, то я можу їх в один чохольчик скласти. До речі, забула ще один пункт вам відмітити. На ось цих китайських спицях, ще один мінус, на них немає маркування. Так, на самій спиці немає жодного маркування, а ось це маркування на кишеньках, воно китайське, яке взагалі не відповідає нашим номерам. Тому тут кожну спицю доводиться діставати, так, тикати її, міряти, щоб зрозуміти, який це розмір. Ну, тому що я ось так на око 3 від 3,25 не відрізняю, наприклад. Не знаю, може хтось відрізняє. Тому це такий мінус до китайських спиць, що на них немає маркування. В Нітпро маркування є, і воно в них ось тут, на самому стаканчику, і воно вибито, воно не просто намальовано, тому що намальовані цифри зазвичай стираються, а тут, от якщо так нігтям провести, то воно навіть відчувається. І ось я вже багато на них в'язала, жоден номер в мене не стерся, навіть не став там блікшим якимось, ні. Все нормально, все на місці. Тобто ось це маркування, воно і не заважає, але дуже зручно, що на кожній спиці є маркування номеру. Це плюс для мене. Тому що, ну, звісно, так, є лінійки, але весь час шукати лінійку, щоб переміряти, які там в тебе спиці, це не дуже зручно. Тож, в Чиагу маркування, звісно, також є на самих спицях. Ось тут воно також тут не надруковано, воно тут вибито. Тому буде триматися вічно і має не стиратися. Не знаю, ну в мене поки що не стиралися. Цей набір в мене з вересня. Тому, в принципі, я вже достатньо багато в'язала цими саме спицями. Що я можу про них сказати? Вони, звісно, гарні. В них дуже класний кінчик. Також потім ще порівняємо. Він дуже гостренький. Він, на мій погляд, він ідеально підходить саме для в'язання візерунків, ажурних візерунків. Там, де нам треба багато там,
2 разом, 3 разом, де треба ці петлі там одну на одну перекидувати. Ось цей кінчик, він прям супер класний. Але якщо ми говоримо про лицьову гладь, то я не впевнена, що для лицьової гладі потрібен ось такий гострий кінчик. Наприклад, коли я в'язала свою спідницю з букле, то ось цей кінчик мені лише заважав. Я пів спідниці пров'язала на чиагу і весь час чіплялася ось цим кінчиком за петельки самої нитки, самої букляшки, поки не змінила спиці на більш тупіші Knit-Pro, і процес пішов 2 рази швидше, тому що я перестала чіплятися. Тому, як бачите, це не універсальні спиці, ну я не можу сказати. До того ж, вони металеві, вони класні, вони слизькі, але для деякої пряжі вони прям супер слизькі. Зараз у мене на спицях бабук з бавовною, і я не можу в'язати на ось цих спицях. У мене прям петлі злітають, я їх гублю весь час. Мені не подобається. Я перейшла на дерев'яні спиці, і там набагато зручніше. Тому повторюся, мабуть, вже в 10-те. Інші свої спиці я викидати не буду, але цим набором я також дуже-дуже задоволена. Звісно, якщо б ціна була в нього ще трошки приємніша. Добре, що це був частково подарунок від моїх в'язальних подружок, від Тані та Лілії, які подарували мені сертифікати в один магазин, і я змогла дозволити собі придбати такий набір, тому що, думаю, сама по собі я б ще довго його не купувала. Так, зірки склалися, і в мене тепер є ось такі спиці. Тож вони гарні, ними в'яжу багато, подобається. Все з ними добре. В комплекті тут до набору також йшли тросики. Ага, і ось цю штуку покажу. Тросики, тут не всі тросики, тут було 4 тросика в наборі, 2 маленьких, 20 см, 1 на 35, найкращий для мене. От мені прям дуже подобається довжина, і один великий на 55 см. Дуже класна штука, ось це серденько. Це прям супер. Я тепер всі спиці, які в мене роз'ємні, закручую за допомогою цього серденька. Так, зараз покажу, як ним користуватися, бо мені здається, не всі знають. Зараз нам треба тросик дістати і якусь спицю. І от з цим серденьком тепер в мене і Knit-Pro не відкручується, і чагу не відкручується, і взагалі нічого в мене нікуди не відкручується. Це прям дуже класна штука. Не розумію, чого досі інші бренди також не кладуть ось таку штукенцію. Ну, в кого є роз'ємні спиці, я маю на увазі. Тобто, як ми одягаємо спицю? Ми спочатку просто я вручну накручую, потім ось сюди в тросик вставляється ключик, спицю я тримаю ось цим силіконовим серденьком, тоді вона не ковзає в руках, бо рука все одно ковзає, ця штука не ковзає. І ось таким чином затягую спицю, все. Це намертво. Його розкрутити навіть ось так рукою, я розкрутити його не можу. Воно тримається прям супер міцно. Можна в'язати там кілометри полотна, нічого у вас не розкрутиться. Бачите, я намагаюся зараз розкрутити руками, в мене не виходить. Розкрутити треба також лише за допомогою ключика. Ось так тоді воно розкручується. Тому ось за це великий плюс чагу. І ще раз повторюся, не розумію, чого Knit-Pro, наприклад, також не кладуть такі штуки. Його ж собівартість взагалі там 3 копійки. Що там? Тому, якщо у вас, можливо, і немає чагу, але є десь шматочок ось такої якоїсь прорезиненої штуки, то використовуйте для закручування спиць, це прям дуже зручно. Тримається супер міцно. Я ж кажу, тепер і Knit-Pro в мене ніякі не розкручуються, нічого. Всі свої спиці я закручую за допомогою цього серденька. Тож хоча б за це треба було купити набір чагу. Так, також тут такі маркерочки красиві, знову ж таки, не всі, бо я ними користуюся зараз. І лінійка ось ця, це також від цього набору. Лінійка, до речі, взагалі, погляньте на неї. Що це? Невже не можна було зробити щось міцніше? Така вона. Трошки ширпотребна, вибачте, за мій сленг. Поклали і добре. Все. Це всі мої саме набори зі спицями. Як я вже казала, користуюся усіма. Усіма дуже задоволена. Це взагалі це моя мрія і любов. Чагу я не дуже збиралася купувати,
але так склалося, що я його собі придбала, і тепер я задоволена. Так, я люблю в'язати візерунки, люблю в'язати ажури, люблю в'язати ажури на тоненьких ниточках, і ось ці спиці, вони прям супер для ажурів. На них дуже-дуже класно і приємно в'язати саме ажурні візерунки. Далі ми перейдемо до спиць, які в мене існують окремо, і покажу вам, що в мене є. Але перед тим, як ми перейдемо до спиць, хочу нагадати, що якщо вам подобається це відео і мій канал, і ви хочете підтримати мене, ви можете оформити спонсорство на YouTube і отримати ранній доступ до усіх відео та доступ до в'язальної відеоенциклопедії, яка зараз вже налічує більше 30 коротких, але дуже корисних відео майстер-класів і весь час поповнюється новими відео. Кнопка спонсорства знаходиться під відео. Я буду дуже вдячна вам за підтримку. А зараз хочу подякувати тим спонсорам, які вже в мене є. Я вам дуже вдячна і дуже ціную вашу підтримку. Тож, спершу ми поговоримо про Knit-Pro. Так, це в мене окремо я купувала чохол для збереження спиць. І це в мене саме чохол для спиць Knit-Pro. Тож, давайте подивимося, що тут в мене є. В мене тут різні спиці. Я все шукала найкращі спиці для мене, пробувала різні варіанти. Ну і, як бачите, жоден набір так і не купила. Що в мене тут є? По-перше, це зінги. Ось ці різнокольорові металеві. Це спиці зінг від Knit-Pro. Їх, мені здається, найвідоміший, найбазовіший набір. Не набір, вид спиць. Мені вони подобаються, от чесно скажу. Вони були перші, які я собі купила після того, як повернулася до в'язання. Зрозуміла, що тут прям такий асортимент, купуй, що хочеш. То ось це були перші, які я спробувала, і я ними досі задоволена. Вони не легенькі, вони приємні в руці. Мені подобається те, що вони різнокольорові. Десь в відгуках чула, що це когось дратує. Мені навпаки, так цікавіше, так веселіше. Спиці в тебе різні. Якщо ще співпадає пряжа і колір спиць, ну взагалі прикольно. Мінус в тому, що одна спиця, бачите, я не знаю, видно вам на камері чи ні, одна трошки світліша, ніж інша. В них витирається колір. Ось та спиця, яка зазвичай права, так, якою я більше в'яжу, вона в процесі витирається. Ось на тих спицях, якими я в'язала багато, це в мене четвірка, так, я нею багатенько в'язала. Ось дуже добре видно це на трійках. Бачите, яка ця темніша, а ця вже взагалі майже витерся колір. Особливо ось тут біля початку спиці вже зеленого майже і немає. Це їх мінус. Плюс в тому, що циферки не витираються. Ось бачите, навіть колір вже витерся, а циферки на місці, тому що вони теж вибиті. Я не знаю, мабуть, не вибиті, це, мабуть, як лазером нанесені. Я не дуже технічно розумію, але вони не просто намальовані, тому вони добре тримаються. І ось так нігтям вони відчуваються. Але під час в'язання я не відчуваю нічого. Вони не чіпляють пряжу, мені не заважають. Ну от по кольору дуже видно. Так, вони були всі ось такі зелені, як ось тут. Ну ось тут, бачите, все витерлося. Це мінус, що колір стирається. Хоча не розумію, як він може стиратися, тому що вони ж ніби не зверху пофарбовані. Це ж, мабуть, метал такого кольору. Але в цілому я ними задоволена. В них, ну якщо брати всі спиці Knit-Pro, то в них, мабуть, така середня ціна. І ось вони і середні по всім своїм показникам. По якості, по зручності, в принципі, в мене, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, так, тут ще коротшені, 9 спиць саме зінгів, тому вже я і набір не купувала. Насправді, якщо б я не купила так багато спиць, можливо, я б і набір їх захотіла. Але ну, в мене вже майже весь набір так зібрався. І я задоволена всіма. Єдине, що в мене, ну, я думаю, це просто в мене трошки бракована трійка. Ось тут на місці стику вже зі стросиком вона трошки чіпляється. Якщо нитка не багатошарова, то воно і не відчувається. А ось в ниточках, де багато складень, трошки інколи в мене ось ці тоненькі ниточки туди заскокують. Є такий мінус. Ну от мені здається, навіть його видно, що він такий трошки нерівний ось цей край отут. І воно в мене тут трошки чіпляється.
Але в усіх інших спицях в мене претензій немає. Всі інші номери, в'язала ними багато. Ну, ви бачите, що навіть там колір там витирається. І тут трошки різний колір. Це 4,5. Люблю їх, можу рекомендувати. Не такий гострий кінчик, як в Чиагу, але все одно я на них зв'язала купу візерунків і все мені було добре. Наступний вид спиць, які в мене є, це Symphony. Вони красиві. Мені прям вони дуже подобаються. Так, мені подобається, що вони дерев'яні. Як ви знаєте, все ж таки не під всі пряжі підходить саме метал. Є пряжі, які потребують дерева. І ось це приємне дерево. Воно досить гладке, але не таке гладке, як, звісно, металеві. Мінус в тому, що ось тут саме номер спиць, він просто надрукований зверху. Так, він тут не такий, як в зінгах, і, як бачите, він в мене тут стирається. Так? Ось тут ще добре видно, а ось тут прям вже витирається, і з часом він зітреться зовсім. І це незручно. Я не люблю відгадувати, які це в мене спиці. Ось тут, бачите, ось тут добре видно, як він вже витерся. Мені це не подобається. Мені подобається, коли завжди є маркування на спиці, щоб я могла дістати їх і в'язати. А це треба потім переміряти, шукати ту лінійку. Це незручно. А в мене саме Symphony є 3,5, 5, 5,5 і 6. От шістками я мало в'язала, і тут ще номерочок нічого. А в цілому спиці красиві. Їх приємно тримати в руках, вони такі різнокольорові, але в той же час не яскраві і мені не заважають, не відволікають під час в'язання. Тому в цілому непоганий варіант. Кінчики, давайте порівняємо. Ось в мене є 3,5 зінг і Symphony. Кінчики в них приблизно однакові. За гостротою. Мабуть, в зінгах навіть трошки ось цей саме скіз, так, загострення, він трошки довший. Тому Symphony також, десь на 4, я б сказала. От якби і навитиралися ще у них ось ці номерки, було б краще. Так, що тут ще в мене є? Є в мене ось такі. Тут, бачите, вже номерів зовсім немає, тому що вони стерлися, вони були ось тут. Чи десь там, ось тут, мабуть, написані були. Це 4, якщо я правильно пам'ятаю. Так. І вони з берези. Називаються вони Birch, здається, від Knit-Pro. Вони мені не дуже сподобалися. Вони не такі гладенькі, як, наприклад, Symphony або Ginger. Вони такі трошки шероховаті, тому прям дуже важкувато під них підібрати пряжу, на якій їх в'язати. До того ж, я їх купила, це 4, і якась вовна, наприклад, або напівбавовна на них погано в'яжеться, воно не ковзає. Тому я їх дуже мало користувалася, і при цьому в них стерлися номерки. От як буває. Тому вони в мене і одні, я одне купила. Мені не дуже сподобалося, і на цьому я більше їх і не купувала. Можливо, комусь сподобається, можливо, для тих, хто в'яже вільніше, такі спиці будуть гарні, тому що я петлі затягую, і вони потім в мене взагалі не ковзають. Так, далі, це в мене нова Metal Cubics. Це кубічні спиці. Я ними майже не в'язала. Так, номерочки тут, це номер 4, і вони також тут вибиті. Так, мабуть, це правильно називати гравіювання, мабуть. Так? Підкажіть мені, хто технічно розуміється. Про кубічні спиці. Що я можу сказати? Я маю зізнатися, я їх боюся. В мене були ще одні кубічні спиці, я їх зламала. І я дуже ними мало користувалася. Тому що я десь прочитала, і багато хто говорить, що номери кубічних спиць відрізняються від звичайних. І якщо, наприклад, брати кубічні 4, то це буде еквівалент круглих 3,5. Для мене це не зрозуміло, тому що немає такої офіційної інформації від виробників. Так? Це лише майстрині в'язальниці розповідають, і тому мене це трошки дратує, що я маю щось там вигадувати. А може це не 3,5, може це 3,75, а може це 3,75,5. А якщо я захочу змінити спиці в процесі в'язання, так, наприклад, тіло я зв'яжу ось на цих,
А рукави мені потім на яких спицях в'язати? Ну, коротше, в мене купа питань до цих спиць, тому я кубічні використовую лише для проєктів, в яких я точно не буду міняти спиці. Ну, наприклад, якийсь шарф. Так, ну там мені просто немає сенсу їх міняти, я їх як візьму, так і буду на них в'язати. Так, там немає рукавів, резинок, ще чогось, там все зрозуміло. Взяла дві спиці і зв'язала. Тому плечові вироби я боюся в'язати на кубічних, тому що я боюся, що в мене зміниться щільність, або незрозуміло, якому ж все ж таки звичайному номеру вони відповідають. І мені це не зрозуміло, для чого взагалі їх роблять виробники такими. Якщо дійсно вони відрізняються, якщо ось той діаметр петельки, яка вив'язується на кубічних, відрізняється від діаметру петельки, яка вив'язується круглими, то, мені здається, виробник мав би про це зазначити. Якось, хоч приблизно. А так, якась угадайка виходить. Ну, мені такі угадайки у в'язанні не подобаються. Тому мій вердикт – це мінус для кубічних спиць. Або тоді треба переходити на всі спиці кубічні, так, взагалі не використовувати круглі. Ну, і, чесно кажучи, я не помітила великої різниці, коли я в'язала на кубічних або на круглих. Не можу сказати, що в мене там якісь петлі рівніші були або кращі. Та ні, звичайні петлі. Тому для себе я поки відклала ці всі кубічні спиці. Можливо, колись я з ними розберуся, поки що я побоююся їх купувати. Мені зручніше з класичними спицями. Так, з цієї сторони в мене ще є вкорочені спиці. Вони насправді не сильно то вкорочені, але коли я їх купувала, я наївно, ось вони, наскільки тут, на 2 см, здається. Так, ці спиці великі Unit Pro, вони 11 см, а ось ці маніпуськи, вони 9 виходить, 9 десь сантиметрів, 9,5. Я коли купувала ось ці вкорочені спиці, я наївно думала, що я якраз на них буду в'язати там рукави, шапки, що можна буде їх використовувати з ось цим тросиком, ось цим синеньким, так, мені здається, він 40 см. І я думала, що ось на цьому тросику якраз ось ці маленькі спиці мені підійдуть. Тому я їх одразу закупила 3 номери. Ну і насправді я ними майже і не користувалася, тому що навіть на найменшому тросику ними в'язати незручно. Бачите, як натягується ось тут тросик? Ну, мені не вистачає, мені хочеться ще його розгорнути. Можливо, хтось в'яже ось так, тому буде зручно. Я в'яжу ось так. В мене спиці стоять майже паралельно, коли я в'яжу, і мені ось цього тросика не вистачає. Тобто для того, щоб користуватися цими вкороченими спицями, треба брати звичайний тросик, а тому в них, в принципі, немає сенсу, тому що вони виходять такі самі, як звичайні так, спиці. Тому я їх купила. Якби зараз купувала, я б їх не купувала, я б купувала ось ці звичайні, вони зрозумілі. Ну, єдиний їх плюс, що, можливо, там при транспортуванні, так кудись там покласти, вони будуть менші. Але вони не настільки маленькі, щоб в'язати якісь маленькі об'єми, як рукави, так, як той набірчик, що я вам показувала. І не настільки великі, щоб в'язати ними як звичайними спицями. Тому, в принципі, особливо в них сенсу я не побачила. Ще раз повторюся, якщо б зараз купувала, я б їх не купувала. Не знаю, для чого вони. Шапку? Ні. От на шапку, бо вони одягаються лише ось на цей тросик, а це вже 50 см, здається. Ну і шапку на них вже незручно в'язати. Тому все одно або Magic Loop, або ще щось, і тому в них просто немає сенсу. І ось ще одні в мене спиці, це саме Symphony. Вони в мене єдині, і після того, як я їх купила, я зрозуміла, що я закохалася в це дерево. Воно неймовірно красиво, воно таке прям тепле, дерев'яне. Тут також гравіювання номеру, він не написаний, тому він не зітреться. І саме після цих спиць я захотіла ось ці коротенькі теж лише джинджер купити. Якщо б я зараз купувала якийсь набір від Knit Pro дерев'яний, я б обрала саме джинджер, бо вони дуже класні. Вони дуже приємні, вони гладенькі, але при цьому вони дерев'яні, тому вони, на них пряжа так не ковзає, як на металевих. Дуже приємні, дуже красиві.
якщо б в мене не було купи ось цієї спиць, я б ще собі щось джинджер обов'язково купила. Ось сама дуже задоволена. Приємно тримати в руках щось таке натуральне. Так, тому що, ну, Symphony все ж таки трошки така попсова, я б сказала. А це прям таке натуральне дерево, дуже-дуже класне. Шкода, що я до того моменту, як спробувала джинджер, вже не купила купу інших спиць, тому якби, ну, немає сенсу купувати якісь інші, але вони прям суперові і дуже-дуже приємні. Так, що тут ще в мене є? Ось такий конектор, ще хотіла вам показати. Дуже зручна штука. Він поєднує тросики. Тросиків в мене тут багатенько, вони в мене різні, хоча зазвичай я в'яжу ось на цих зелених. Мені на них зручніше всього, тому думаю, можливо, ще й треба ще собі прикупити. Я не люблю в'язати на довгому тросику, не люблю тягати петлі туди-сюди, тому чим менший тросик я можу взяти, я його візьму. Якщо, ну, я зазвичай беру мінімальний, який я можу на ті спиці прикрутити, які в мене є. Але ж потім треба якось приміряти, і тут стає в нагоді конектор, тому що він прикручується. Я скручую одну спицю, прикручую конектор. І саме для примірок в мене є великі тросики. Зараз я його знайду. Цей, здається. Так, ось цей в мене є такий, бачите, який в мене великий-великий тросик. Тут, здається, 100 см, не пам'ятаю вже. І потім я ось до цього ж конектора прикручую ще й оцей тросик 100 см і спокійненько перетягую сюди петлі. Нічого в мене нікуди не спадає, бо тут же ж все прикручено. Так, і один, і другий, вони, щоб не розкрутився. Ось так вони поєднуються, по ним так фик, петлі всі сюди переставив, поміряв, що тобі треба, так, і потім вжик, назад повернув на робочий тросик і все, і продовжуєш в'язання. Тому дуже зручна штука, я не одразу його придбала, а коли придбала, думаю, чого ж я його раніше не купила. Тому, якщо у вас є спиці Knit Pro, потім розкручу все це добро, то дуже рекомендую придбати ось такий конектор, він продається окремо. І там, здається, в наборі їх 2 чи 3, вже не пам'ятаю, вони десь в мене валяються. І це дуже зручна штука. Саме ось для примірок. В'язати, я не знаю, як люди в'яжуть на довгих тросиках, тому для в'язання щось приєднувати тросик мені не потрібно. А ось саме для примірки це прям дуже зручна штука. По тросикам, що ще можу сказати? В основному в мене ось ці кольорові тросики від Knit Pro. Вони якраз до зінгів, здається, йдуть. І ще в мене є 2 ось таких тросики від Mindful, якими я скажена незадоволена. В них крутиться стаканчик, і це нібито має бути зручно. Але він скрипить. Так, ти прям в'яжеш, і він весь час скрипить. Щоб вони не скрипіли, я їх змазувала вазеліном. Це трошки допомагало. Але, ну, така собі ідея. Тому що він, в принципі, крутиться лише тому, що тросик тут не зафіксований всередині, і тому цей стаканчик крутиться. Він крутиться з усім ось цим. З різьбою, з усім. І тому він тут може скрипіти. І до того ж в мене один з тросиків, він ще й був з... Так, ось тут в нього бракована ось ця різьба, бачите, я думаю, так? Тому викинути жалко, а використовувати теж не можу. Ну, якось в мене з ними, коротше, не склалося. Це також короткий, і з ось цими спицями він не підходить, його можна лише з тими вкороченими користуватися. А ось ці тросики, вони мене повністю задовольняють. Ось ці звичайні від Knit Pro. Я не пам'ятаю, як ця серія тросиків в них називається. Якщо підпишу, якщо в них є якась назва, можливо і немає. Ну, ось ці кольорові тросики мені подобаються. Вони, ну, якусь пам'ять мають, але, в принципі, при в'язанні мені це не заважає. Їх можна також трошки нагріти над плитою, і вони розпрямляються, якщо вони у вас раптом були закручені. Але, в принципі, ну, ось так я спиці поставила, так, і нічого в ньому не закручується. На Magic Loop також вони досить непогано складаються. Так, мені здається, що перетяжки на них будуть менші.
Ну, тому я задоволена. В мене ось крім тих Mindful, всі інші тросики вже по 3 роки їм, і вони себе гарно поводять. Так, трошки ось тут обідралася краска на деяких з них, вони були пофарбовані, є ось ці біленькі, з ними все окей, бо вони не фарбовані. А є ось такі, вони були в коричневий колір пофарбовані, ну, з них краска стерлася, ну і це ні на що не впливає. Мінус, що вони не підписані. Хоча, в принципі, коли я їх беру, я і так по довжині бачу, якої воно довжини, то мені не дуже ці циферки на них потрібні. Тому тросиками я задоволена найпростішими від Knit-Pro. Якщо буду ще купувати, то, мабуть, буду їх купувати і не заморочуватися з усіма цими якимись нововведеннями. Так, спиць Mindful в мене немає. Якось так я не дійшла їх купити, ну і зараз мені вже і не дуже хочеться. Тому що, в принципі, наразі мені спиць вистачає. Якщо б я ще купувала якісь Knit-Pro або якоїсь іншої фірми, то це були б якісь дерев'яні, тому що, як ви бачите, металевих в мене наразі більше. А як я вже казала, деяка пряжа прям вимагає, щоб її в'язали саме на дерев'яних спицях. Так, з моїми роз'ємними спицями Knit-Pro ми закінчили. Але це ще теж не все. В мене є ще різноманітні спиці, які я купувала окремо, які десь там вигравала, хтось мені дарував. Давайте подивимося на них. Окремо хочу показати вам ось такі спиці. Це акрилові спиці від Knit-Pro. Вони дуже прикольно виглядають, вони також різнокольорові. Я ними пробувала в'язати і, на жаль, мені вони не сподобалися. Це в мене номер 4, і проблема цих спиць в тому, що вони гнуться. Так, як ви бачите зараз на відео, я навіть руками дуже легко їх згинаю, і я це відчувала весь час під час в'язання, коли я намагалася там витягувати звідкись петельку, в мене весь час було відчуття, що зараз ця спиця просто в мене в руках трісне і розлетиться на шматки мені в очі. Тому мені не сподобався досвід в'язання цими спицями, хоча виглядають вони дуже фотогенічно, вони дуже легенькі, майже невагомі, тому я й подарувала їх Аліні, яка зацінила їх більше, ніж я. А я такі спиці більше купувати не буду. Тож, це різноманітні окремі спиці. Я якось так і не придумала, як мені їх зберігати, тому зберігаю їх у своїх рідних пакетиках, а потім всі ці пакетики складаю ось в таку сумочку. Не хочеться мені перекладати їх в якийсь органайзер, тому що потім я забуду, яка це була фірма, так, як називалася ця серія, ну можу забути, тому мені зручніше ось так. І розпочати я хочу саме з цих спиць, бо це моя щира любов. Це спиці Ліке, серія Driftwood, дерев'яні спиці, в мене номер 3, і вони шикарні. Вони просто шикарні. Я ними вже користуюся 2 роки, і вони все одно шикарні. Вони ось такого приємного кольору, я не знаю, яке це дерево, але воно дуже класне. Воно гладеньке, але в міру гладеньке, тобто якраз підходить до різної слизької пряжі, так, та всяких там бамбуків, льонів, мохерів, на них дуже класно в'язати, дуже їх люблю. Номерочки в них також тут гравіювання, бо, я ж кажу, вже 2 роки я ними в'яжу, з ними нічого не сталося. Тросик трошки має пам'ять, як ви бачите, він трошки закручується від такого скрученого зберігання. Але, ну, в принципі, мені не заважає, що він ось такий. Я думаю, його також можна виправити, якщо нагріти. Але я в'яжу і так, бо коли я в'яжу, зараз, ось так, воно там десь теліпається, мені все подобається. Що мені не подобається, це, що це 80 см, а як я вже казала, я більше люблю коротенькі спиці, тому що тут все ж таки мені доводиться перетягувати весь час спиці, і я б краще б хотіла, щоб в мене ці спиці були в меншому форматі, але, ну, вже як є. Я коли їх купувала, ще не знала, що я люблю більше короткі тросики, тому купувала класичні 80 см. І, як я вже казала, я б хотіла поповнити так, свої запаси саме дерев'яних спиць. І якщо б я зараз купувала якийсь набір спиць, я б обрала саме Ліке.
або ось цей дріфтвуд, або, можливо, в них є неймовірно красиві рожеві спиці, кольорові спиці. От саме дерев'яні спиці Ліки я б з задоволенням ще якісь собі придбала, бо це в мене єдині. І вони найкращі з дерев'яних спиць, мені здається. Я б сказала навіть або джинджер, от класні у Knit Pro, або ось ці. Вони прям супер. Так, наступні в мене є ще спиці Chiagu бамбук. Вони зараз у мене в процесі, тому не захотіла їх витягати. Вибачте, покажу вам їх з в'язаннячком, тому що потім петлі не підбирати. Ось цими спицями я дуже незадоволена. Ну, я думаю, ви вже бачите, як вони закручуються. Це я їх вже випрямляла, щось їх там гріла. Ну, все одно склала в сумочку, і воно ось таке все закручено. Неможливо його вирівняти, бачите, так, ось цю спиральку. Ну, дуже незручно. Коли я в'яжу, ось цей тросик, він весь перекручується, закручується. Тут нібито має бути зручно, тому що в них крутиться ось цей тросик, але це все одно незручно. Не знаю, мені воно взагалі не допомагає. Те, що воно тут крутиться, воно також скрипить при в'язанні. І тут навіть незручно, тут не можна його змастити чимось на кшталт вазелину, тому що ось так тросик не витягається. В тих Knit Pro тросиках він трошки витягався, тому я ось сюди мазала, потім засовувала його всерединку, і воно там якось змащувалося. Тут ні, і воно скрипить. Звісно, я вам на відео не запишу, що воно скрипить, але воно також навіть відчувається, так ти рукою відчуваєш, що щось в тебе там треться. Тому, як на мене, це лише мінус, що він крутиться, мені не подобається. Гравіювання тут так, воно вигравіювано. Номер спиць тут гравіюванням зроблений, тому не зітреться, це в мене 3,5. І тут в мене також була проблема з кінчиком, в мене була бракована спиця. Ну, чоловік мені щось там підшліфував, там підтер, ну, воно нібито нічого. Але я вже і не пам'ятаю, який з цих кінчиків був оригінальним. Мабуть, ось цей темніший, а цей, мабуть, ми вже шліфували, тому що, бачите, він тепер в мене трошки коротший. Ну, нічого, в принципі, в'язати все одно можна, але тросики, от, може зараз вдасться записати, щоб ви почули, як воно скрипить. Зараз. Не знаю, чутно, не чутно, але воно скрипить ось тут, де повертається. Тому не дуже задоволена цими спицями. Хоча вони такі легенькі, вони приємні, вони в міру гладенькі. Ось це в мене там мохер. В'яжеться, ну, добре. Якраз воно не спадає, як з металу, але, в принципі, легко ковзає. А тросик – ні. Ну, бачите, він закручений, і я виправити його вже не можу. Тому на 3, я б сказала. Далі в мене є ще Альді. Це я колись на пробу так купувала різні варіанти спиць. Тут красивий рожевий тросик, але він також, бачите, весь закручений, з пам'яттю. Тут нічого в нього не крутиться, нічого. Він м'якенький. Ось такий тросик буде класний для Magic Loop, тому що він прям класно складається. Приємний. Це в мене спиці Unicorn, так, єдиноріг, і вони ось такі прикольні. Там написано, що вони мають масажувати руки, і петлі по ним мають ковзати краще. Ну, не знаю. Нормально ковзують, нормально на них в'язати, але в них такі досить тупі кінчики. Прям це в мене 3,75, ну і бачите, ну вони прям тупенькі-тупенькі. Тому для лицьової гладі ок, для візерунків, ну прям взагалі незручно. Дуже незручно на них в'язати візерунки. Хоча самі спиці такі приємні на дотик. Гарне тут з'єднання з тросиком, нічого не чіпляється. Ну, нічого особливого, я б сказала, так. Тому, якщо побирати, ну, я б, мабуть, не обрала ці спиці ще раз. В'язати на них в'яжу. Якось так. Теж, мабуть, десь на 3 я б їх оцінила. Але повторити, мабуть, ні, не повторювала б. А тим паче набір купувати точно б. Цей набір я не купувала, тому що кінчики, ну, геть тупі. Так, далі в мене з довгих спиць, в мене ще є ось такі спиці китайські. Це колись я вирішила, що я буду в'язати шкарпетки і купила собі спиці 2,5 і 2, але чомусь я їх вже купила 60 см.
Отут я подумала, що я хочу короткий тросик, але те, що якщо я буду взяти шкарпетки, що це має бути Magic Loop, і вони мають бути довшими, я чомусь не подумала. Тому, чесно кажучи, я ними, здається, і не в'язала. Можливо, один раз колись якусь резинку десь, може, зв'язала, я вже не пам'ятаю. Тому не можу про них нічого сказати. По відгукам чула, що вони прям прикольні і класні, і хоча вони там коштують щось 30 гривень, не пам'ятаю, ну щось взагалі якась смішна сума. В них також ось такий тросик, як ми бачили на китайських спицях, і у Unit Pro є такі тросики. Він металевий. Тут прикольне з'єднання, так взагалі нічого не відчувається. Номер спиці теж гравіювання на самій спиці. Ось там. Його погано видно, бо воно якесь дуже дрібне, але воно там є. І так, воно не зітреться, тому що це гравіювання. І кінчики достатньо гострі. В кінці я ще зроблю порівняння всіх кінчиків, але я б сказала, що десь як Knit Pro, мабуть. Але, знову ж таки, я їх купила чогось 60 см. Не знаю, що я на них буду в'язати, чи буду взагалі щось в'язати. Ну, лежать, знову ж, за 30 гривень, хай полежать. Можливо, щось я на них і придумаю. Може, якісь літні вироби можна буде зв'язати. Там тоненькі спиці можуть знадобитися. І ось це такі в мене цікаві спиці. Я колись знімала відео про українських виробників пряжі і виробників в'язальних аксесуарів. До речі, дуже прикольні відео. Якщо раптом ви не бачили, то залишу вам посиланнячко ось тут і в описі під відео. І мені там рекомендували загадкові полтавські спиці. Хто їх виробляє, невідомо. Як вони називаються, невідомо. Продаються вони просто ось так. Без маркування, без упаковки, без нічого. І на той момент вони продавалися в одному магазині. Якщо вони там ще є, я залишу посилання в описі під відео, або ось тут назву напишу. І коштували вони щось теж 70 гривень. Ну і, звісно, я собі придбала, щоб спробувати. Вони важкі. Вони металеві, і це метал латунь, якщо я не помиляюся, тому вони пахнуть. Знаєте, ось це відчуття, коли ти метал руками потер, руки в тебе ж трошки такі вологі, і потім ось цей запах вологого металу. Можливо, комусь воно подобається. Мені ні. Мені неприємно. В мене потім пахнуть руки. Мені неприємно, що воно пахне в процесі. Тому вони мені не дуже сподобалися. В них не дуже гострі кінчики. Якщо я не помиляюсь, це в мене номер 3 мають бути. Зараз перевіримо. Так, це номер 3. І кінчики в них не дуже гострі. Вони, до речі, роз'ємні. В чому їх прикол? Ох, як затягнула. Може тут розкрутити. Так, ось. Вони ось тут розкручуються. І можна їх міняти, хоча не зрозуміло, для чого їх міняти, тому що, в принципі, окремо тросики не продаються. Так, вони продаються лише спиця і тросик. Ну, єдине, що можна змінити довжину тросика. Ось тут я не міняла, ось так вони продавалися з ось таким тросиком. А тут я їх підрізала. Я просто розкрутила. Ось так сюди можна цей тросик висунути. Зараз вже не хоче, ну повірте мені на слово, що він витягується ось сюди. Я його відрізала потрібної мені довжини. Потім кінчик запаяла запальничкою, просто трошки підпалила, щоб він сюди не проскокував. Засунула його назад в стаканчик і ось так закрутила. Я ними пробувала в'язати, в принципі, непогані спиці, але ось цей запах металу, особливо влітку, ну я не можу. Ну, мені прям супер неприємно. Тут дуже прикольне з'єднання, ось так навіть і не видно, так, де воно з'єднується, але воно тут є. І воно непогано тримається. І за рахунок того, що тут тросик ковзає, то вони ще й прокручуються на цьому тросику. І, до речі, ось тут вони чомусь не скриплять. Не знаю чого. Чи Unit Pro скрипить, а ось ці не скриплять. Ну, тросик, як ви бачите, теж він з пам'яттю. Так, він закручується, погано видно, бо він прозорий. І він буде, заломи на ньому будуть залишатися, якщо його сильно згинати. Ну, відчувається, він такий досить твердий, тому його буде легко зламати, і для Magic Loop він не дуже підходить. Тому, в принципі, приємно, що щось робиться в нас в Україні, якщо вони дійсно зроблені в Україні, бо, знову ж повторюся, в них немає жодного маркування. І на сайті, де я їх купувала, вони так називаються, просто спиці. І там було всього 4 номери. Здається, 3,5.
4, 3,5, 3 і 2,5. Ось в мене це трійка і 2,5, якщо я не помиляюся. Давайте перевіримо. Так, це 2,5. І чого я їх купила? Тому що в тому магазині ще й був мінімальний заказ, я не могла замовити лише одні спиці, довелося замовляти 2 пари. Ну так, вони 70 гривень, нібито недорого, але все одно. Тепер вони в мене лежать, в принципі, я ними не в'яжу, тому що, ну ось знову, я їх пощупала і в мене руки воняють металом. Мені цей запах неприємний. Тому, знову ж таки, я б навіть сказала, що 2,5 я б їм поставила, тому що, окрім того, що вони українські, особливо нічого прям суперприємного я в них не побачила. Ось такі спиці є ще в моїй колекції. Так, далі перейдемо до цієї кубки, це китайські тріо. В мене немає фірмових тріо, не бачу в них потреби, тому що я дуже рідко в'яжу щось на них. Але, тим не менш, в мене їх багатенько. Мені подобається на них в'язати якісь також дрібні детальки. Іноді беру їх для манжетиків. На них навіть інколи зручніше, ніж на коротунцях. Для іграшок я їх використовувала, так, свою зимову колекцію іграшок, хто дивився, я всіх в'язала саме на тріо. Навіть рукави на них в'язала, поки в мене не було того набору, мені було, в принципі, комфортно ними в'язати. Тому я до них прилаштувалася, і мені вони подобаються на якісь маленькі, знову ж таки, форми. Шапки, правда, я не в'язала на тріо, не знаю, але думаю, що теж можна. І ось такі я їх купувала на AliExpress, і в мене тут 2,5. Це, як виявилось, теж 2,5, хоча від виробника було написано, що 3. Але коли я отримала і переміряла, це 2,5, 3, 3,5 і навіть 4 є. Я їх давно ще накупила собі, спочатку мені їх Оля подарувала, я спробувала, мені сподобалось, і я на AliExpress собі цілу кубку замовила. Користуюся, інколи користуюся, вони легенькі, простенькі, для іграшок, для чогось дрібненького. Одяг іграшкам я також на них в'язала. Ну, мені зручно. Лише треба прилаштуватися. Мені здається, до будь-яких спиць можна прилаштуватися, звикнути. Просто треба пробувати і не боятися пробувати чогось нового. Чи хочу я купити собі чагу тріо, так, ці фірмові? Ні. Бо я дуже рідко ними користуюся, воно просто не має сенсу викладати великі гроші. Шкарпетки я, до речі, також на тріо в'язала. От ті єдині шкарпетки, які я зв'язала за все своє життя, я в'язала на тріо. Мені було комфортно. Тому ось такий запасик в мене є, нікуди їх дівати не буду, тому що час від часу вони мені знадобляються. І ще окрема кубка в мене є, це ось такі вкорочені спиці. Все почалося з чого, що мені Наталя Попочита-Роса подарувала ось такі чагу, дуже класні. Це в них 30 см і 3,5 розмір. І ось на них я спробувала, що таке вкорочені спиці. До речі, в них, бачите, також ось такий скошений цей край. Мені дуже подобається, коли ось так на спицях роблять. Погано, що мало де так роблять, але це дуже зручно. І ось я спробувала ці коротенькі спиці. Спочатку я від них плакала, плювалася на них, мені було так незручно. Але я потім, як зрозуміла, як це класно, то я ще собі докупила Knit Pro, також пробувала. Це Nova Metal і це Symphony вкорочені, вони вже по 25 см. Так? Ці 30, ці 25. І після того, як ще пов'язала цими спицями, я купила собі ось той прям набірчик, тому що я зрозуміла, що мені воно треба. Мені хочеться міняти довжину тросика, тому що 25, ну для деяких рукавів це прям замало. Для манжетиків окей, а коли в тебе ось тут рукав ще широкий, на звичайних спицях вже незручно, на цих ще незручно. Так? Тому я купила собі набір для того, щоб мати можливість саме змінювати довжину тросика. Ну, ці в мене поки що лежать. Не можу сказати, що я прям ними користуюся, тому що є набір. Але, можливо, також для чогось ще знадобляться. З мінусів тут знову ж ось ці Nova Metal. Мені подобаються їх кінчики. Класні в них кінчики, мені здається, навіть краще, ніж в Symphony. Бачите, такі досить гостренькі. Але ви бачите, що маркування спиці, воно просто надруковано і воно стирається. Під час користування, з часом воно стирається. Але в цілому спиці непогані. Але, знову ж таки, для рукава іноді от замало все ж таки, 25 см. Манжетик так, а ось весь рукав так в'язати мені не дуже зручно. Тому наразі в мене
отой набір більше користуються, ніж ось ці спиці. Але також для манжетика, для якоїсь маленької детальки можуть бути. І останній пункт програми. Це в мене є ще ось такий мішечок, і це в мене дерев'яні китайські спиці. Дуже дешеві. Я вже не пам'ятаю, за скільки я їх купувала. Вони, здається, бамбукові. Так, маркування тут є, і воно прям вибито. Ось таке воно. І в мене тут від 6 до 8, здається. Купувала щось, планувала собі в'язати купу павутинок, так нічого і не в'язала, але спиці купила. Ну, що я про них можу сказати? В принципі, непогані спиці, вони щось коштували теж по 50 гривень чи щось таке. Ось знову цей металевий тросик. Ось це, до речі, воно всередині. Це не зовні вони брудні, це всередині щось вже в них, як іржа якась. Ну, ось такий, він всередині металевий, а згори ось така поліетиленова якась обгортка. З'єднання, ну, не дуже, вони тут трошки чіпляються. Тут нічого не чіпляється, а ось тут трошки буде зачіплятися, якщо нитка пухнаста. Ну, такі, на трієчку, я б сказала. Ну, якщо ви раз там в житті вирішите зв'язати якусь павутинку, то ось такі спиці купити норм. А якщо прям постійно щось в'язати, то ні. Все ж таки, якість не та. Ну, але вони в мене лежать. Коли захочеться щось таке там на великих спицях пов'язати, то можуть бути. Що я на них останнім часом в'язала? Кардиган, здається, я в'язала на них. Ну, тобто, в принципі, в'язати ними можна, але не можу сказати, що я прям задоволена. На ось цих товстеньких я взагалі так нічого і не в'язала. Це в мене 9, навіть до 9 в мене є. Ну, і ось бачите, яка якість, так? Тут щось пошкарябано, тут якесь воно, тут щось чіпляється. Ну, тросик ось цей якийсь ржавий всередині. Ну, коротше, як то каже моя бабуся, дешева рибка, погана юшка. Ото воно і є. Ну, за скільки купила, ото вони стільки і коштують. Але тримаю їх, тому що, повторюся, я не дуже в'яжу на великих спицях. Все ж таки, спиці номер 3-4 – це більш ходовий розмір в моєму в'язанні. Тому на цьому всі спиці я вам показала. Зараз ще давайте порівняємо їх кінчики по гостроті і зробимо висновки. Отже, тут я зібрала всі спиці номер 3. Що тут в мене є? Це китайського набору великого, це китайські тріо, це коротунці Ginger Knit Pro, це Nova Metal Knit Pro, Zing Knit Pro, це ось ці загадкові полтавсько-українські спиці, Like Driftwood і Чиагу. І давайте зараз я їх всі зберу докупи, і ми подивимося, які в них кінчики. Мені самій дуже цікаво, бо я до цього порівнювала їх лише в процесі в'язання. Тож цікаво буде подивитися, як все це виглядає. Так, дивіться. Ось такі в них кінчики. Зараз трошки підрівняю. Ну, давайте почнемо зі зворотньої сторони. Мені здається, що найтупіші – це ось ці українсько-полтавські. Мені здається, що це найтупіший кінчик. Вони, ну, взагалі не гострі. Нагадаю, все це один розмір. Це номер 3, всі спиці одного розміру для об'єктивності. Далі не дуже гострі, я б сказала, що саме ось ці Driftwood і ось ці з великого китайського набору також не дуже гострі в них кінчики. Так, що далі? Далі я б поставила Nova Metal, а потім Ginger. Ось так, мені здається, так, по гостроті. Ні, це не Nova Metal, це в мене що? А, це з великого китайського набору, так, ось ці. І тріо китайські. Ну, китайські ось вони дві поруч, так, вони і схожі за кінчиками. А далі по кінчикам, що тут можна сказати? Ну, в принципі, Ginger досить гостренький. Я, до речі, думала, що вони не такі гострі. Так, давайте я ось ці приберу. Так, ці ми визначилися, що вони не дуже гострі.
Ну, ось я би навіть порівняла ось ці джинджер з чагушками за гостротою. Так, подивіться на їх кінчики. Трошки, він навіть не стільки гостріший, скільки він довший у чагу, ось ця частинка, так, вона трошки видовжена, тут вона коротша. А в принципі, сам кінчик в них дуже схожий. Ось так вам має бути видно. Ну і ось Zing і Nova Metal, вони приблизно однакові. Я б навіть сказала, що Nova Metal трошки гостріші, ніж Zing. У Zingів саме кінчик трошки тупіший, тому давайте ми їх також приберемо. Але ось Ginger і Чагу, так, це ось Чагу, це Ginger, ну вони прям мені дуже схожі по гостроті. Гарні кінчики, я люблю, коли такі гостренькі. Давайте ще ось так подивимося. Сподіваюсь, вам там буде видно, що вони прям дуже схожі по гостроті. Звісно, гострота спиці – це не найважливіший її показник, для когось це взагалі не має значення. Як я вже сказала, для візерунків це може мати значення. Якщо ви в'яжете лицьову гладь, мені здається, взагалі немає різниці, якими спицями в'язати, аби вам було зручно. І тут, скоріше, важливіший матеріал – чи дерево, чи метал. Тож, ось такі мої запаси спиць. Великі, маленькі, не знаю. Які висновки можна зробити? Що поки ти сама не спробуєш якісь спиці, ти ніколи не дізнаєшся, подобаються вони тобі чи ні. Звісно, було б класно просто почитати якісь відгуки і зробити ідеальний вибір, але, на жаль, ідеальних спиць не існує. Для кожної людини, під кожну пряжу і навіть під кожен проєкт ідеальними будуть зовсім інші спиці. Тож, я бажаю вам, щоб у вас була можливість спробувати різні варіанти спиць. Можливо, навіть треба зробити якийсь обмін спицями, щоб можна було спробувати різноманітні види, бо лише таким чином ми зможемо знайти ідеальний варіант саме для себе. Я буду дуже рада почитати ваші відгуки в коментарях. Одразу скажу, що ми можемо з вами не збігатися в думках щодо тих чи інших спиць, і це абсолютно нормально, тому що ми всі різні. І тим цікавіше мені буде дізнатися вашу думку про ті спиці, що я показувала. Можливо, у вас є ще якісь ваші улюблені спиці, яких в мене ще немає, тож я буду теж дуже рада почитати ваші коментарі. Запрошую вас до спілкування. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і воно вам сподобалось, незважаючи на те, що воно вийшло таким довгеньким. Тож, я буду дуже вдячна вам за підтримку, за вподобайку, за підписку, за ваші коментарі. Дуже чекаю з вами поспілкуватися. А наразі я вдячна вам, що ви провели цей час зі мною, що ви знайшли цей час, щоб подивитись це відео. Я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, і ми з вами побачимося дуже-дуже скоро. До зустрічі в наступному відео. Па-па! Натка в'яже, тепло в серці, кожна